Спортивну локацію встановили неподалік від центрального входу в міський парк. Майданчик облаштований шведською стінкою, брусами, лавкою для виконання динамічних вправ, а також зоною для створення координаційної лінії. Але головна особливість – таблички з QR-кодами, просканувавши які, можна обрати комплекс вправ. На онлайн-платформі також зібрані відеоуроки повноцінних тренувань – зірками спорту та шоу-бізнесу. Вибираємо сканер, підносимо QR-коду і нас одразу вискакує перейти на сайт. Вот у нас упражнение появилось, видеоурок. Запускаем видеоурок. Рады витати. Я Станислав Горо. Ознакомляемся с ним и уже пытаемся повторить. Випробувати свої сили на майданчик завітали вихованці місцевої секції спортивної гімнастики. 14-річний Руслан вже багато років займається спортом. Каже, завдяки системі онлайн-тренувань покращити фізичну форму може кожен. Здесь нет ничего лишнего, чтобы профессионально заниматься гимнастикой и всяким таким, здесь недостаточно. Но, чтобы подкачаться, думаю, хорошее место. Программа президента «Здорова Україна» направлена на підвищення спортивної активності громадян. Завдяки таким комплексам до занять спортом планують залучити якомога більше українців. Це проект активних парків, які за задумкою мають з'явитись у кожній громаді, яка сприяє тому, щоб населення цієї громади було активне, спортивне, а найголовніше – здорове. Крім онлайн-тренувань, для мешканців громади в рамках проєкту заплановані і реальні спортивні івенти та різноманітні активності. Буде працювати координатор, який буде проводити різні спортивні мероприятия для всіх верст населення. Тобто, любой человек может поучаствовать в этих мероприятиях, позаниматься и провести активно время. В рамках проекту на Донеччині наразі встановили вже 14 подібних майданчиків.